Друзі, привіт! Вітаю на каналі. Так, сьогодні буде таке, напевно, що трохи довге відео, тому що це буде такого плану навчального характеру. Тобто, ну, самі розумієте, щоб щось навчитися, треба потратити трошки часу. От. І тут буде йти мова відео про такі от капітельки. Такі невеличкі, ліва-права, матеріал липа. От тут я детально, максимально обґрунтовано розкажу і покажу поетапно виконання тої роботи. От. Так що тут підготовив я кількість тамесок, повідбував профіля, розміра, відео все буде видно. Так що всім, кому цікава ця тематика, і щось хоче навчитися і перейняти для себе, будь ласка, бажаю приємного перегляду. Беремо канапку, чай там, і дивимося. Буду радий зворотньому зв'язку. Так що приємного перегляду. Побачимося. Є такі дві заготовочки. У нас габарити, деталі. Сюди 200 мм має, сюди там 83-82. Так. 75. Тут товщиною 30 мм. То права і ліва. Різьбиться кромка і одна із сторін. Тобто це буде ось отак стояти і буде проглядатися тільки внутрішні сторони. Що спочатку я роблю? Формую, я спочатку перемальовлюю, ну, тобто взяти зразу сюди можна, звичайно, тобто перебити з малюнка, але так як він просто служить для орієнтиру, в мене є можливість відхилятися в ту чи іншу сторону, тобто тут не принципово. Головне, щоб воно було там красивенько, не сильно там заковиристо і швидко. Ну, я думаю, що все ж таки різьбар, особливо різьбар, який займається такою художньою різьбою, ну, треба мати поняття в малюнку хоча б. Не скажу, що треба малювати живописи всякі такі. Ну, але елементарні речі треба освоювати. Ну так, лінія також має характер. Все має свій характер. До речі, різьба чи оце художній напрямок, він спонукає до такої філософії. Рад, не рад. Ти якось автоматично стаєш філософом, так? Філософствуєш, особливо, ну ладно, коротше. Мене хлопці просили, просять, показуєш відео. Розказуй, будь ласка, чим ти різьбиш, які стамески використовуєш. Ну попробую. Хлопаки. Пробую пояснити. Ну, так. Приблизительно. Ну що, поїхали далі. От, беру таку кальку, от воно, от такий нехитрий, от такі нехитрі штучки, да? Так, це у нас буде одна сторона, це друга. Thank you.
фон буде вибиратися отут. Тут буде садитися трошки, тому що тут будуть формуватися такі гулючки. О, тут трошки підсадиться. Це все. Тут також. Тут фон. А тут я вийду просто так, такою півкруглою стамесочкою. Давайте я покажу. Ну, от так я спозиціонував за допомогою струбцини одної, ту другу струбциною прижав цю струбцину до стола. Ось, за рахунок цього створилася більша площа опори. І фрезою. Фреза така вісімка, спіральна. От, старим місцями, добрим місцями, недобрим фіолентиком. От. Ну, для цих задач цього достатньо. Як бачимо, трохи попалило. Але тут буде ще зачищатися і зачекання, швидше за все. Може і не зачекання. О, тут ще забув. Зараз ще тут ще фрезерну. Так само посажу. От. А тут остальне тут доведу стамесками. Ну, це задача для того, аби просто зняти напругу. Оце такі. Лунки поробив, напруга знімається в дереві і все остальне зачищу. Щоб спостерігаємо далі, як це буде відбуватися. Ну що, відфрезерував я? Фрезернув я ще тут і тут. От. Фрезернув я, то глибина 4 в плюсі. Так? Так, це 4 в плюсі, плюс ще зачиститься, ну, грубо кажучи, буде 5 мм тут фон. От так. Так вибраний фон, зачищено. Тут ще залишиться. От я зробив одну. Ну, от зараз кому цікаво, я попробую більш детально розказати про стамески і показати, як я це роблю. Так що, кому цікаво, можна продовжувати спостерігати далі. Поїхали. Так, ну що, давайте приступимо. Ну, почнемо звідси. Така стамесочка. Не знаю, як правильно орієнтувати. Якби це було зручно. Може так, відносно. Так, ця стамеска йде сюди. Це в нас є. Ось ми так рулетку будемо рулятися. Тут ширина 19 мм. Тобто от такий радіус. Не знаю, як. Можливо, так показувати. Взяв брусочок. О, такий от радіус. Відносно прямої лінії можна подивитися. Беру, заколюю, маючи деталь. До кінця не доводжу, щоб зараз тут не відламало. Потім я зачищу. Задача, щоб лінії всі йшли плавні. Так, тепер, ну, почнемо тут заокруглення, тут заокруглення, потім будемо сходитися звідси сюди. Тут де ця стамеска. Треба вдарити киянкою. А тут воно виходить поперек волокон. Це важче. Ну, то була така стамеска.
Так, у нас тут... Скільки у нас тут? 12 мм. Добре. Так, то воно тут починало. Тепер йдемо далі. Тут ця ж стамеска, якою ми тут робили. Наступним.